Сьогодні в гостях 3, 2, 1, Ксанті! Ми це зробили вперше, разом, синхронно, репетиції не було. Перше запитання, чому так багато мандарин? Чому так багато мандарин в квіті? Ну, мені здається, доброго раночку. Мандарин багато не буває, тим паче, що скоро Новий рік, і Новий рік асоціюється усіх з мандаринами, тому багато мандаринів, навіть якщо буде цілий КамАЗ, то я гадаю, ми розберемося, що з ним робити. Там був КамАЗ? КамАЗа там не було, але було стільки, що всі були дуже раді після кліпу, так. Рік місяць був з'їдено. А були такі моменти, коли режисер переглядав фрагмент кліпу, брав мандаринку цю і так? Були. І, до речі, там у нас є декілька кадрів, коли ми цю мандаринку розбираємо, і всі так дивились на цей процес, і потім кожен так взяв собі мандаринку, почистив, і чому б не спробувати, ще є багато. Пісня «Новорічна дівчинка Ялинка». Ви про себе співали? Ну, я, мабуть, співала про кожну дівчину нашої країни, бо кожна дівчинка, вона на Новий рік прикрашається, вона хоче бути гарною, вона хоче підтримки чоловіка. Звичайно. Ну, і хоче радувати всіх та дарувати гарний настрій. Ну, і інколи ще гірлянду ось таку себе обкатує. Ну, це буває, так. Ну, це вже такий хітіш. Я просто люблю, що, знаєте, сьогодні в зеленому костюмі, дійсно, як дівчинка Ялинка, і ви світитеся. І це дуже відчувається. І от одразу запитання. Ви світитеся тому, що це ось така новорічна пісня, чи взагалі від будь-яких пісень? Ну, взагалі-то я, мабуть, свічуся, тому не знаю, як щодо свічуся, але дуже приємно. Я просто радію життю, просто кайфую від кожного дня і отримую максимально позитиву від того, що я прокинулася, сьогодні класний настрій, сьогодні класний день, і я чую свою пісню в ефірі, я її презентую. Це супер, чому б цьому не радіти? А от скажіть, будь ласка, от сьогодні прем'єра пісні. Які внутрішні відчуття? Ви сказали, що це радість, а що ще відчуваєте? Ну, по-перше, звичайно, трошечки хвилювання, тому що коли ти презентуєш пісню, коли ти презентуєш свою нову роботу, свою, можна сказати, дитину, то ти хвилюєшся, як на це подивляться інші, як, чи сподобається вона твоїм слухачам. Однак, в принципі, ти бачиш, що ти це робиш, і мої відчуття, що треба робити більше, треба працювати, треба так, щоб бути ще вище, ще краще. Ну, і, звичайно, не розслаблятися. А ось ще запитання. Якщо, наприклад, у нас така зараз позитивна, яскрава пісня про ялинку, то що вас іще може надихати, наприклад, зараз новорічна тематика, а про що ще будуть пісні? Ой, ну навіть не знаю, подивимось, може там про кохання будуть, мабуть, будуть про кохання, бо про що співають? Про кохання, про якісь почуття. Будемо дивитись, як буде натхнення, так і будемо писати пісні. Дівчинка Ялинка, це до Нового року, може щось до 8 березня, може щось до літа, якась дискотека буде, не знаю, що. Знаєте, час покаже. У мене зараз є невеличка пропозиція до наших телеглядачів, так, як у нас відбувається прем'єра, те, що ми сьогодні презентуємо вам новорічну пісню «Дівчинка Ялинка». Ми вже зрозуміли, що кожна дівчина як ялинка. У вас, якщо є пропозиції, як може танцювати під цю пісню, обов'язково надсилайте відео нам. Ви вже танець придумали для цієї пісні? Ще не придумала, але я гадаю, що ми скоро будемо і знімати на неї і тік-ток, і танцювати. Це в планах. У нас є тік-ток-мейкер, я так називаю, дипломований тік-токер, який в Поплавську буде скоро викладати. Це Ангеліна. Так, ми вже можемо танцювати. Давайте, можливо, зараз, якщо у вас є декілька там ідеї, рухів, ми можемо зараз спробувати разом з нашими глядачами хоча б щось спробувати. Давайте. Ми можемо сидячи, стоячи, як вам зручно? Ну, давайте сидячи, бо давайте. Так буде зручно. Може, я вже дівчинка Ялинка? Олесь, ти теж танцюєш? Так, я ж дівчинка Ялинка. Дівчинка Ялинка, їй так потрібна твоя підтримка. Олесь, запам'ятав? Я ж дівчинка Ялинка, їй потрібна твоя підтримка. Клас, супер. Я вже знаю, чим я буду сьогодні займатися. Буду вчити цей танець. І показувати дівчатам. Так. І танцювати разом з ними. Хай беруть приклад з мене, як я танцюю. А нам ще цікаво взагалі, як створилася ця композиція? Як довго, хто, можливо, допомагав взагалі, от кліп і пісня? Створилася
досить, я навіть не знаю, довго чи недовго. Ми працювали над нею з жовтня. Це, мабуть, недовго. Пісню, до речі, створили В'ячеслав Кандрашин. Це хлопець, який один з авторів «Вітя на Давиці». Він, до речі, робив аранжування. Та Євгеній Тріплов. Це група «Бамбінтон», якщо знаєте. Так, я знаю. Ось. А хто писав текст, хто писав музику? Музику Слава, а Євгеній текст. Ну, я трошечки там його одне слово ще потім міняла. Одне слово? Одне слово міняла. Ну, вирішили доповнити це все яскравим виконанням, як розумію, так? Так. А це ваша перша композиція, чи вже не перша? Ні, це не перша композиція. У мене дуже багато пісень, і у мене взагалі то пісні, які я сама писала. Mm. Це друга пісня, яку не я написала у моєму репертуарі. Друга. Ого. Всі інші авторські. А що легше, що складніше? Навіть не знаю, це інша робота. Тут ти сам себе дістаєш ці емоції, сам подаєш, коли ти свою пісню пишеш. А коли ти співаєш ту пісню, яку написав вже автор, ти повинен прислухатися до його якихось побажань і, мабуть, ловити його потік енергії і вже це відтворювати. Що приємніше от випускати? Пісню авторську, чи все ж таки хтось... Просто там... пісню. Класна пісня, під яку хочеться, чи танцювати, чи може плакати. Просто пісню, яка сподобається не тільки мені, а й слухачам. А от скажіть, як слухачі вже відреагували на цю пісню? Ви ж якось трошки анонсували її, які були реакції? Реакції були гарні, тобто майже всім сподобалось. Мамі моїй не сподобалося. Не сподобалося. Каже, яка дівчинка Ялинка? Яка дівчинка Ялинка, подивись на себе. Ти вже так, дівчинка Ялинка, коли тобі було 17 років, повинна була співати. Так же вже дівчинка така собі. Але ви знаєте, мені здається, треба зараз мамі сказати, що мама, дівчинка Ялинка, вона дівчинка завжди. Завжди, так. Чому в ній? Взагалі дівчинки, вони 60, 70. Ми завжди дівчинки, чому б ні? Я... Запам'ятав? Да. Я занотував собі. Я погоджуюсь з те, що який би вік не був, все одно дівчинка. Кожна дівчина, знає, що кажуть, я хочу побути такою маленькою дитинкою. Тому це 100%. Якраз під цей настрій. Хочеться ще поговорити трішки про Новий рік. Зовсім трішечки, тому що який настрій має бути у людей, як вони мають святкувати, щоб собі включали цю пісню? Ну, звичайно, святковий. І я гадаю, що ось Новий рік, коли він наступає, вже все мерехтить, вже ці ялинки, вже настрій, він скрізь, все пронизано саме цим настроєм, тому якщо ти ще вмикаєш веселу пісню і під неї починаєш танцювати, і ще у тебе є вдома олів'єшка чи мандарінка, то Новий рік вдався. Тобто я бажаю кожному, щоб кожен ввечері перед Новим роком, а потім вже, коли настане Новий рік, вмикали мою пісню, слухали і танцювали, і співали разом зі мною. А ви вже готова до Нового року? Ялинка вже стоїть там, можливо, мандарінки вже чекають. О, мандарінки в мене кожен день чекають. А ще з кліпа залишилося. А от ялинку поставили вже? А ялинку буду ставити ще ні. Але я гадаю, що до Дня Святого Миколая вона обов'язково буде у мене вдома. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що, як завжди, вас здивували. А ваша задача завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно просто підписатися, поставити ось таку вподобайку, натиснути дзвіночок і завжди залишатися з нами.